Україна відзначила День військово-морських сил та День працівників морського і річкового флоту. Миколаїв також приєднався до святкування. Як все проходило в нашому місті, дізнавалися наші кореспонденти. Миколаїв завжди був містом моряків, тому коли в акваторії Інгул зайшли військові кораблі Військово-морських сил України, а по-радянськи під військовий оркестр парадним маршем прийшли моряки до меморіалу воїнам-мешанцям, то багато хто з літніх городян відчув справжню ностальгію. Ветерани флоту згадували минуле і, не дивлячись на свій поважний вік, у кителі морського офіцера виглядали молодо і підтягнуто. Особливо вразили жінки. Ольга Григорівна служила на Дальньому Сході, а потім переїхала до рідного міста. Зараз активний член Миколаївської спілки ветеранів-підводників. Вважає, що вдома сидіти не варто, адже навколо таке цікаве життя. Ми зустрічаємося, общаємося, в місті праздники відмічаємо. Во всяком случае, мы не сидим возле кастрюли вот, и не плачемся о своих болячках. Нам здесь интересно. Миколаївці, моряки Миколаївського військового гарнізону, портовики, ветерани флоту, представники влади поклали квіти до меморіального комплексу. Після урочистості перемістились на нижню набережну річки Інгул, де в пам'ять про загиблих моряків на воду були спущені вінки. Голова Миколаївської обласної спілки ветеранів-підводників контр-адмірал Василь Левшунов висловив сподівання, що подібне свято – це старт відродження українського флоту. Ми вже знаємо нове направлення строительства флота. Это сверхмалые подводные лодки, сверхмалые батискафы и также глубиноводные аппараты, которые в дальнейшем сыграют большую роль в защите морских рубежей Украины, в защите ее ресурсов, а также строительство ракетных катеров, пограничных катеров. Крім того, у 2016 році розпочнеться фінансування програми «Корвет». Програма «Корвет», яка дуже важлива, це толчок і економічний, тому що будуть працювати і проєктні інститути воєнні, а також велике кількість підприємств, людей, які зможуть бути задіяні в будівництві кораблів. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини.